Завтра гірників у Львові біля обласної адміністрації зібралося кілька сотень шахтарів. Від обласних чиновників вони вкотре вимагали зарплату за грудень. Чи вдалося домовитися і коли отримують зароблене, знають наші кореспонденти. Біля обласної держадміністрації зібралися шахтарі шести копалень області. Вимагають зарплату. За грудень гірники отримали лише 57% заробленого. Жити треба за щось, гроші потрібно, сім'я, діти, квартира та ж. Це ж вимушено, розумієте? Людина є, мусить жити, за щось існувати. Гірники скаржаться, гроші отримують лише після страйків. Останній раз зарплату вимагали під землею. Довелося провести в шахті кілька діб. Ми постійно повинні собі самі вибивати кошти. Державні шахти, підприємства, вони так зроблені, щоб олігархи їх позабирали. От нас хочуть зараз обанкротити і забрати або розпиляти. Шахти Львівщини працюють на повну потужність, кажуть гірники. Проблеми з видобутком немає. Труднощі виникають із реалізацією вугілля. Та хоч і з великими зусиллями його все-таки збувають. А от чому гроші за продане вугілля Центренерго не перерахував Львіввугілля, обласні чиновники пояснюють так. Як тільки кошти заходять на Центренерго, вони відразу скеровуються до вас. Одні з найприбутковіших шахт, можливо, навіть і єдині в Україні, не можу за всю Україну говорити, це і шахти ДП «Львіввугілля». Тому вашими коштами перекривали ті кошти, які треба було скерувати на заробітну плату вашим колегам в інших областях. Коли будуть гроші, Ростислав Замлинський сказати не може. Переконує, у ці хвилини проблему зарплати вирішують у Києві на нараді. Результати обіцяє повідомити головам профспілок. Однак шахтарі чиновникам не вірять. Я не можу людям те сказати, де гроші. Вони працюють на такому обладнанні, що в Донецькі сміяться. Бо ти шоу цирки вже доїдають. Я хочу бачити результат. І результат не через півроку, не через рік. Я хочу бачити результат цього тижня. От тоді я повірю в слова влади. Після страйку голови профспілок ідуть на нараду з чиновниками в обладміністрацію. Після переговорів все-таки вирішують вимоги, вкотре висунути міністру. Усі крапки планують розставити на загальній зустрічі у вівторок, куди запросять представників міністерства, обласної адміністрації, держпідприємства «Львіввугілля», а також голів профспілок. Андрій Кравець, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці телеканал «Інтер», Львів.